Теперішні тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення діють з 1 січня 2022 року. Слід нагадати, на що та в якому розмірі йдуть кошти українських водоканалів. Левова частка – приблизно 30%. Це витрати на закупівлю електроенергії, вартість якої сьогодні наблизилася до європейської. Ціни на обладнання, матеріали, реагенти також близькі до європейських, оскільки більшість зазначених позицій не виробляються в Україні та закуповуються за кордоном. Податки пропорційні і впливають на картину витрат. Лише заробітна плата працівників наших водоканалів відповідає українським реаліям. При цьому в Україні середній тариф у перерахунку на євро – 0,6 євро за один кубометр, а мінімальний тариф європейського водоканалу становить близько 3 євро за один кубометр, кажуть експерти. Отже, різниця 2,5 євро за кубометр води – це і є сума недофінансування українських водоканалів саме за напрямком розвитку та поновлення основних фондів, а також для гідної оплати праці. Якщо помножити кількість поданої води протягом року, легко розрахувати суму недоотриманих коштів у розвиток підприємств. У зонах активних бойових дій, де водоканали зіткнулися з руйнуваннями виробничих об'єктів та мереж, ситуація стала катастрофічною. Однак є проблеми, які торкнулися водоканалів по всій території країни, навіть там, де відносно спокійно. Через безпрецедентний виїзд споживачів обсяги реалізації води знизилися, падіння досягли 50%. Зрозуміло, що через це доходи водоканалів зменшилися, а збитки стрімко зросли. Постійно дорожчає електроенергія, витрати на яку у структурі тарифу перевищують 25-30%. Через порушення логістичних ланцюжків у 4 рази подорожчали реагенти, які доводиться купувати переважно за кордоном. Страждають водоканали і через обстріл об'єктів енергопостачання. Засоби необхідні для забезпечення додаткових джерел живлення та ремонту обладнання. Потужну підтримку підприємства галузі одержують від міжнародних організацій. Асоціація «Укрводоканал Екологія» тісно співпрацює з ЮНІСЕФ, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, Міжнародною організацією міграції. Міжнародні донори не лише надають реагенти, обладнання та матеріали, а й фінансують проєкти відновлення водопостачання у містах. Водоканали повинні покривати свої базові потреби, а це можливо лише за умови встановлення економічно обґрунтованого тарифу або компенсації різниці між незмінним тарифом і витратами. Вирішити питання покриття поточних витрат може лише держава.